Далі. У столиці відновлюють 11 багатоповерхівок, які постраждали внаслідок обстрілів рашистів. Серед них і будинок на вулиці Лобановського, який став мішенню для росіян у перші дні війни. А фото та відеозвіти облетіли усі світові ЗМІ. Назар Войтенков побував у багатоповерхівці та поспілкувався з мешканцями і будівельниками. Давайте дивитися. За час повномасштабного вторгнення понад 640 житлових будинків та інфраструктурних об'єктів Києва стали цілями для російських ракет. За останніми даними від міського голови, у столиці були пошкоджені 89 об'єктів ЖКГ, 53 заклади освіти, 15 об'єктів охорони здоров'я, 197 житлових будинків, 12 закладів культури та 5 закладів соціального захисту. Це будинок на проспекті Лобановського, 6А. Один із перших, куди влучила російська ракета у столиці. Однак вже більш ніж 2 місяці на цьому об'єкті проводять відновлювальні роботи. Ракета влучила приблизно в 19-20 поверх. Епіцентр був взриву. Зруйнувала вертикальні конструкції монолітні, також і перекриття. Тобто конструктивна частина будинку була пошкоджена. Працівники комунального підприємства обстежили будинок. Після удару пошкодження зазнали квартири з 18 по 27 поверхи. Спеціалісти склали проєкт відновлення багатоповерхівки і після того, як міська влада відмахнула старт, розпочали роботу. Були всі демонтовані елементи і огороджуючі конструкції, все краном опустили донизу, вивезли. Зараз відбуваються роботи з оголення каркасу металевого та зводяться вже нові монолітні конструкції. На ці роботи з бюджету піде близько 50 мільйонів гривень. Завершити планують до зими. До зими повністю конструктив буде відбудований. Можливо, ми не встигнемо з фасадними роботами, бо це мокрий процес, а холода не дадуть нам це зробити. Но до зими весь конструктив буде виконаний. Тим часом мешканці повертаються до вцілілих квартир. Бо і дітям треба в школи. Кому є, кого квартири не дуже постраждали, то повертаються. Дехто живе і ще з пошкодженими вікнами, але теж під будівельників є фірма, яка займалася дефектовкою, все задокументовано, і я думаю, найближчим часом вікна будуть замінені. А так, в принципі, вдома всі комунікації працюють. Раніше мешканці будинку згуртувалися, назбирали 1 мільйон гривень. Ще приблизно стільки ж накопичили на рахунку фонду «Save My Home». Частину грошей витратили на прибирання будівельного сміття, а також укріплення опорних конструкцій. Решту коштів хочуть віддати власникам зруйнованих помешкань. Ще це не офіційно, але з мешканцями консультувалися, що нам робити з тими коштами, які ми, в принципі, збирали. І ми вирішили, що все одно мешканцям, які втратили свою жилплощу, зрозуміло, що після будівельників вони отримують квартири з будівельною оснасткою, ну, голі стіни і стелі, і вікна. То, мабуть, що ці кошти підуть на якусь компенсацію їхніх втрат. Загалом міська влада на відновлення житлових будинків виділила 600 мільйонів гривень столичного резервного фонду. Ще 200 мільйонів додав уряд. Роботи тривають в 11 багатоповерхівках. Назар Войтенков, Олексій Іванченков, 5 канал.